Ми сперечаємося тільки за борщу. Все життя, якщо ти закриєш очі і будеш думати про ті страви, які ти їв, це буде борщ, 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 борщ. В ЮНЕСКО внесене не страва борщ, а в ЮНЕСКО внесене якраз культурний феномен. Нам треба створити Україну. Я в Україні шуби не бачу. Їжа – це лише лакмусовий папірець, насправді того, що вони голи. Вітаю, з вами Анастасія Іванцова, і це подкаст «Поговоримо», проєкт, де ми розвінчуємо міфи, стереотипи та ворожу дезінформацію про різні сфери нашого життя. І сьогодні з нами в студії людина, яка не потребує особливих регалій, це Євген Клопотенко, і сьогодні ми говоримо про міфи, стереотипи і в основному також ворожу дезінформацію про українську кухню. Обожнюю. Власне, хотіла почати із достатньо загального питання. Звідки взагалі в українців взявся такий стереотип, що українська кухня бідна і нецікава? Ну, я думаю, що насправді всі стереотипи кухня – це просто частина, ну, вона як частина загальної дезінформації. Ну, ти береш і кажеш, що українці – бідні і тупі селюки. І що бідні і тупі селюки роблять? Їдять бідну і тупу їжу. Воно якось так, мова яка, її не існувала, вона ніяк, не говорити не модно. Там насправді один цей стереотип, ну він такий головний їхній наратив, він просто проявляється, вони його перекручують там, якщо про музику, то це погана музика, якщо про їжу, це погана їжа. Тому дуже легко це робити, бо коли кухню, вона не встигла розвинутись в щось таке унікальне і незвичне, тому що, в принципі, Україна як така, ну, в тих територіях, яких ми її знаємо, вона на там скільки? 70 років, як ми знаємо, що оце саме українська кухня. А до того вона була там, Закарпаття ж не було Україною, наприклад, да, якийсь там частину, і тоді це була хіба українська кухня, а тепер це частина української кухні. Тому саме цей, наша кухня, вона не встигла ще в головах у людей сформуватися такою сильною, потужною, і тому дуже легко було її розбити різними наративами. Ти просто береш і говориш, що вона погана, а так як у людей немає контраргументів, ти кажеш, ну окей, я коли придумаю голий контраргумент, я його скажу. І на цьому побудовано, ну все прям, стосовно кухні, на цьому побудовано все. Наскільки великою взагалі була роль Совєтського Союзу в оцій от боротьбі проти якоїсь унікальної української кухні? Ну, насправді я цим займаюся вже 6 років, чи 7 років, чи 5 років, я не знаю. Але коли в мене так постійно трошки, чим більше інформації я дізнаюсь, чим більше в мене з'являється різних думок, то моя позиція, вона трошки розширюється і поглиблюється. І тому Радянський Союз, я думав, що, мені здається, що він не став за мету в цілому там прям кухню вбити українську, бо їм не треба було цього робити, їм треба було прийти і нав'язати свою. А нав'язати свою кухню дуже легко, бо ну, не було такого кількості ресторанів. От уявіть, якби зараз не було такої кількості ресторанів, а були просто ну, місця, де люди щось їли, місця громадського харчування. І ці місця громадського харчування ти міг з легкістю контролювати і сказати, що готуйте лише ось це. І вони дуже легко все зробили. Вони об'єднали людей навколо одних продуктів. Вони почали вирощувати оці п'ятирічки, коли створилися. Ти маєш вирощувати стільки капусти, стільки моркви, стільки картоплі. І, в принципі, ти не вирощуєш брокколі, ти не створюєш, немає таких центрів R&D, Research and Development по створенню інноваційних продуктів. Звичайно, якісь там існували, вже в пізнішому майбутньому існували якісь центри, які почали селекцію робити різних продуктів, але спочатку це така проста модель. Ми вирощуємо там 12 основних продуктів в великій кількості, і в магазинах ви зможете купувати лише їх. І що ви з них ви зможете приготувати, те і приготуйте. І це називалось таке просто гарна регуляція через економіку ось цієї такої складової, ну, те, що люди їли. І все. Я не думаю, що вони ставили прямо за мету вбити все, але вони просто завдяки тому, що вони це зробили, вони вирізали просто креативність, як можливість, ну, як креативність, як в цілому, як щось. І якщо ти не отримував спеції, ти не міг купити спеції, то ти не міг нічого створювати. Ти ж не, ну, що ти створиш?
як зробити картопляну картоплю якось смачнішою? Ну, ти такий, ну, ніяк. А тут зараз додаєш орегано, додаєш фенхель, додаєш пармезан, і вона відразу стає по-іншому. А там було просто, можеш з капустою квашеною з'їсти. І клас, капуста квашена, і картопля, це щось таке, ну, наче ставалось прикольним. Тому я вважаю, що це був один із основних економічний фактор, нова там економічна політика, вона була одним із факторів в цілому вбивання якоїсь креативності, а потім вони почали, коли вони спочатку все так зарегулювали, потім почали вже нав'язувати і вкидувати свої моменти, які їм потрібні. І недоказані факти, там історики різні там по-різному думають, але моя особиста думка, відразу кажу, моя особиста, але вона більш на практичному досвіді показана, те, що і пюре, яке прийшло до нас, воно ж не просто так прийшло. Чому французьке пюре не з того, не з сього з'являється в Радянському Союзі як масове явище? Котлета – це не українська страва, це не радянська страва, це щось хтось нав'язав. Якщо ти говориш суп, ми всі говоримо суп, але суп – це французьке слово, суп. У нас є товченка – це товкти, це пюре. У нас є січенник – це котлета. У нас є крученик – це рулет, від французького руле. І ти коли дивишся, то, в принципі, радянська кухня, вона заполонила, чи, можливо, вони вкрали. Моя точка зору, що вони просто як запросили французів, заплатили їм гроші, вони створили систему харчування, створили систему якихось базових речей, поназивали їх по-французькому. Таким чином вони вбили всі народи, які до них входили, вони почали їсти всі картопляне пюре. Тобто вони об'єдналися навколо, вони вбили цю діалектичну якусь там розвиток і просто все систематизували. І тому ми отримуємо до сих пір батон, це такий як брусок називається. Тому хліб-батон не існує в світі, існує лише тут. Ну і там, якщо далі шукати, ти просто знаходиш все одне і те ж саме, що вони взяли якісь такі, підмінили факти, і щоб зараз люди думали, що пюре – це смак дитинства. Це моя українська кухня, домашня українська кухня, пюре з котлетою, і що нічого немає ніякого відношення до української кухні. І тут ось прям все вбити, створити нову систему і сказати, що це твоє рідне. Почекати два покоління і все. Потім трошки може ще голоду, з голодомору зробити, потім війна. І, в принципі, люди, які ж на цій території називаються українцями, не треба паритися, вони самі не зрозуміють, хто вони і що вони їдять. Мене особисто дуже здивувало, коли я почала читати щось про українську кухню до початку совєтської епохи, наскільки вона була різноманітною і цікавою. Наприклад, в книзі тієї самої Ольги Франко є згадки про мигдалеве борошно, або в книзі Олексія Сокирка ще про гетьманську кухню є згадки про каракатиць за гетьманським столом. Що вас найбільше здивувало із продуктів, які були насправді питомими в українській кухні до того, як її почали знищувати? Також найбільш глибоке питання, бо треба розуміти, що використовувати українську кухню, давайте домовимося, що це просто кухня народів, які зараз, ми вважаємо, є, ну, живуть на сучасній території. Це буде називатися українською кухнею. І для мене те, що Ольга Франко використовувала в своїх стравах мигдалеве борошно, означає, що вона просто їздила у Францію, його бачила, і можна було його привезти. Якщо подивитися дослідження по там приходні книжки Андріївської церкви або Андріївського музею, то можна знайти музей Андріївської церкви. Там можна знайти багато, ну просто люди записували, що тоді що тоді монахи в той час приймали на приход. Оприходували. І там було імбир, там був шафран, там було все, що, власне, із-за чого почалася, чому відкрили Америку. Бо шукали шлях, як можна через Індію по-іншому об'їхати і дістати спеції. Тому, власне, спеції – це один з принципів, ну, є спеції, є кава, є табак, є алкоголь. Це чотири таких основних величезних, чотири основні причини, чому в цілому світ щось розвивався, воював і робив, бо треба було ці спеції прийняти. Тому вони були, і те, що Ольга Франко мала спеції, те, що на Гетьманщині було французьке вино, і могли бути чорнила каракатиці, бо це була, ну, це зараз там щось вишукане, а раніше це було, ну, мабуть, просто більш доступне, але воно не було масово. Треба розуміти, що це просто один факт, що ось там у одного гетьмана була ця чорнила каракатиці. Означає, що наші люди, українці,
ми були частиною європейської культури, означає, що я не певен, що в Англії там їли мигдалеве борошно кожен день, або в Франції кожен день їли. Воно могло, воно було у використанні у багатих верст населення. І тому те, що найбільше ці всі записи і дослідження, вони показують про те, що ми були частиною світової культури. Ось це мене найбільше дивує, а приємно надихає. І коли я розкопую і копаю далі, я все бачу, що ми жили як частина якоїсь, у нас традиції, всі правила, там і родинний стіл, і випікання там хлібу, і там навіть давати те, що ми коли йшли в походи, щодо які давали і продукти, давали там козаки брали з собою, такі самі брали європейські лицарі, ідентичні. І прям ти дивишся, там в Чехії робили квас, у нас робили, в Чехії робили пиво, у нас робили хлібний квас. І у нас така була технологія, всі пили у нас хлібний квас, а там всі пили пиво. А у нас пиво не так розвинене. І тому це були однакові продукти, просто по-різному оброблені. І ти дивишся, воно все було однакове. Ми були частиною Європи, і це найцікавіше. І з приходом Радянського Союзу ми просто перестали бути частиною Європи, а стали частиною якоїсь нової створеної планети, непонятно про що це воно було. Тому я б не сказав, що мене щось здивувало, бо Ми їли те, що їли в всьому світі. Поки не було помідорів, картоплі, ми їли ріпу, їли пастернак. Це була така наша дуже розповсюджена їжа. І це найприкольніше, що раніше в борщ не додавали томати. Був борщ без томатів і без картоплі. Це був борщ. І ти такий, І це прям так дивує, бо ти думаєш, а що ж тоді було? Ми ж вже звикли, що там має це все бути. А там були якісь інші продукти, які можна було знайти на городині. Тому я не сильно дивуюся, просто треба розуміти, що ми є Європа, і ми є те, що є європейці завжди їли і робили, і ми такі, те, що їли в середньовічній, там, не знаю, Німеччині, те ж саме було у нас. От раз ви вже зачепили тему борщу, я хочу трошечки глибше про нього поговорити. Рано чи пізно, коли говориш з Клопотенко, ти затронеш тему борщу. Так, я очікувала, що це буде. І я тоді одразу собі записала один шкідливий стереотип, який я чула дуже часто про борщ, що борщу існує тільки один правильний рецепт, все, що від нього відходить, це не борщ. Можливо, існує рецепт, але ніхто його не знає. Немає жодного історика, який це скаже офіційно. Немає офіційно записаного рецепту, ніхто не знає. Тому, може, десь він і існує, але ніхто ніколи про нього нічого не чув. Тому борщ – це в ЮНЕСКО внесений не страва борщ, а в ЮНЕСКО внесений якраз культурний феномен. Тобто, грубо кажучи, що для нас борщ – це таке величезне різноманіття. У нас скільки існує родин, скільки існує борщів, і це абсолютно не можна сказати, що існує один борщ. І ми навіть коли хотіли вносити в ЮНЕСКО, ми думали, що ми внесемо якийсь один борщ. Зберемо все, уніфікуємо, а потім поговорили з різними людьми. Уніфіковувати страву – це трошки туповато. І плюс, якщо ми подамо лише борщ, то потім ти прибираєш від тибурях, це вже інша страва, і вона якби можна її, ти, наприклад, додаєш до борщу не 100 грам картоплі, а 20 грам картоплі, і це вже стає інша страва, і вона вже якби не під захистом ЮНЕСКО. Тому я навіть про цей стереотип не хочу говорити, бо для нас це культурне явище. Треба розуміти, що для нас борщ – це не страва, а це проявлення нашої, якщо копати глибоко, то це те, як ми мислимо, те, як ми живемо. Ми беремо все, що у нас виросло на городі, або ми купили в магазині, ми кидаємо в одну ємність, варимо, і потім просто їмо. Коли закінчуються буряки в кінці квітня, бо вони лежать всю зиму, закінчуються буряки, ми починаємо їсти який борщ? Зелений борщ, який, в принципі, по своїй логіці, нічого, там жодного, по-моєму, інгредієнта немає, який схожий до червоного борща, але ми це називаємо борщем. Чому? Бо для нас це, я вважаю, що буряк найголовніше. Але, якщо подивитися, так подивитися, зелений борщ без буряку робиться. То виходить, для нас борщ – це як те, що дає нам сенс життя. Борщ – це те, що нам дає, завдяки чому ми виживаємо. Якщо закінчиться буряки, ми все рівно будемо варити борщ. Неважливо, що це взагалі інша страва, інша рецептура, але ми все, що на горі назривали, кинули, їмо, називаємо це борщем. А потім знову нові буряки з'явилися, ми такі, пока зелений борщ, їмо далі той червоний. І ти такий, а як так можна було? І в цьому ось треба так глибоко зрозуміти унікальний феномен цієї страви. І тому, коли ти йдеш за кордон, повертаєшся, відразу хочеться поїсти борщу, бо хочеться ось цей такий якийсь, не то, щоб тобі той смак подобається, понятно, що ти його любиш, але чогось хочеться от його. Бо це, ну, це,
Це воно у нас в ДНК, і тому нам треба бути настільки легким до цього вже ставитись, якщо кожен прийме, що це у нас в ДНК, прям що ми це їли століттями. І то коли нам хтось буде щось інше говорити, нам не треба різко реагувати, треба так робити. Тут для нас це очевидно. Це, ну, не треба навіть прийти в італійців і скажи, що ну, піцу це не ви придумали, це ж все-таки Марко Поло вкрав з Китаю. Вони скажуть, ну, коротше, ну, іди, ну, не цікаво. Отак, якщо хтось говорить, що у борщі, ти такий, а є ще польське, борщ, ти кажеш, а є ще Литва, ти кажеш, ну, ну, чого ви, ну, не цікаво мені, в мене інші справи, навіть не хочу говорити. Тому тут треба не на рівні сперечання, бо ти коли на рівні з кимось сперечаєшся, ти не впевнений в собі. Коли ти впевнений в своїй позиції, ти кажеш, от, от так просто спокнув. Так є багато борщів по всьому, ти кажеш, є, ну все. Ну, обміняти, пока-пока-пока. Це так треба робити. Коли ти впевнений настільки, ну, ніхто не докаже, ти навіть не треба сперечатися, наскільки це важливо. Все життя, якщо ти закриєш очі і будеш думати про ті страви, які ти їв, це буде борщ, ти спогаді, мільярди, всього мільярди. Тому оце, що там хтось говорить, ну, хай ще поговорить трошки. Я думаю, що пройшло з ЮНЕСКО 2 роки, 1.5 роки пройшло, але, ну, ще 2, 3, 5, ну, десь є дослідження, що 8 років треба. Ну, ще 6, і ми навіть про це більше не будемо говорити. Боже, як прекрасно. Я насправді хочу цей шматочок десь вирізати і кидатися ним в людей, коли мені будуть говорити, що не можна класти томатну пасту в борщ. Не можна, ти кажеш, ну, не клади. В твоєму рецепті можна класти. Але тут насправді і прикольно, коли це ще інша сторона цього всього, що коли ми сперечаємося стосовно їжі, це ж, ну, ми в Україні сперечатися можемо трошки по вареникам, по рецептурі, там, як тісто робити, але тільки в основному про борщ. Про борщ. Ми ніколи не сперечаємось там про тушківку, там, чи тушківку, за слово, про якийсь там куліш, про якісь голубці, про там ще щось. Ми сперечаємося тільки за борщу. І це прям також частина того всього розуміння глибинного. Що для нас так важливо це? Ти кажеш, я борщ з квасолю. Я такий, папа мій обожнює. Я кажу, ніякої квасолі, вона ж ненавиджу. А він такий, що ти, ну, і це у нас прям викликає якийсь, от якщо ви побачите італійці, це одна із націй, яку я там вже багато часу і там досліджую їх. Ну, я інших поки що не бачив, я бачив багато націй, але так, щоб вони можуть сидіти і ругатися просто із-за їжі. Навіщо оливкова олія до цих томатів? Це не працює, вони не смачні. Але там як не смачні? Це оливкова олія моєї бабусі. І ти сидиш, думаєш, вони ругаються просто. Реально. Із-за того, що не така олія. І ти, якщо це, ну, прям глибинно зрозумієш, наскільки для них це важливо. І для нас важливо, для нас тільки борщ. От якщо ти там сирники, ну, я додаю туди сир. Ти кажеш, ну, окей, ти скільки? Я 9%, я 3. Ну, хорошо, ну, да, і все. А борщ, ти кажеш, я натираю на терку і роблю засмажку. Я такий, засмажку? Бла. Я не роблю засмажку, це фу. І ти такий, та ну, як фу, це клас. І от це прям навпаки. Коли хтось каже, я не додаю томатну пасту, ти маєш робити так. Ще поругаємося. Але типа не за те, що ти хочеш доказати правду, а просто хочеш посперечатися. Ну, найкращі, як на мене здається, найкраще сперечання це стосовно їжі. От ти так стоїш, сперечаюся, а потім так все закінчилось. Ти такий, ну все, пішли поїмо, і все. Прекрасний, по-моєму, фінал будь-якого сперечання. Тоді б я трошки хотіла перейти до взагалі того, чи можемо ми розрізняти українську кухню на умовно там міську, міщанську і кухню сільську. Чи існує між нею різниця? І чи взагалі можна виділяти окремо там українську кухню, якою харчувалися в селах і в містах? Це також в процесі формування. Ну, ми, коли підписували меморандум з шеф-кухарями, ми, в принципі, так домовилися, що існує кухня трьох типів. Там кухня автентична. Це означає, що кухня, яка була раніше, кухня епохи Радянського Союзу, там київські торт, котлети по-київськи, сучасна українська кухня. Це означає, що ти все, що тут виросло, змішав, і в тебе пам, там, пастернак з картопляним соусом і карасями. Це, типу, буде сучасна українська кухня, і ми так почали це вважати, що ось та, це вона і є. Якщо говорити про раніше, можна було розділяти, і треба було розділяти на кухню міську, кухню міщанську і кухню сільську. Бо якраз це те, що часто, чим люди маніпулюють, це, ну, от раніше козаки їли каракатиці. Та, ну, не їли вони каракатиці. Ну, як, хтось їв. Той, хто міг купити, їв каракатиці. Не треба думати, що ти в епоху повертаєшся до козацтва, а там козаки
Є рок-н-рол на Харлі Девідсонах, таких їдять устриці, їдять лише каракатиці. Це трохи, ну, воно трохи не коректно. Тому для чіткого більш розуміння треба в голові розділяти. Коли хтось каже, що автентичний рецепт там вареників з вишнями нам на кефірі, так, готувала моя прапрапрабабця. Супер. Це є така сільська кухня на кожен день, це клас, це треба зберігати. Коли ми говоримо, що в Києві був свій вид поросят, там, або говоримо, що в Києві було багато ресторанів, і всі люди ходили по ресторанах, ну окей, це міська кухня, вона така була. А якщо ми говоримо про кухню там міщанську, де там шафран додавали, все було, це також було. Але треба чітко розуміти, що не їли люди шафран кожен день. І зараз люди не їдять шафран кожен день. Ну і так, це приблизно, якщо зараз зрозуміти, є ну, домашнє, наприклад, якщо взяти ресторани, є домашнє, називається там кафе, домашня кухня. Оце, в принципі, називається їжа на кожен день. Якщо брати міську кухню, то це заклади. Ну, такі, де ти вже тобі там дораду посмажать. А міщанська кухня, це зараз вона така трошки була олігархічна, зараз вона міняється, бо міщани, типу, ну, грубо кажучи, олігархами стали. Тепер це міняється, але, наприклад, якісь супердорогі ресторани по типу Велюри, як би це смішно би не звучало, ну, як би це не звучало там, але, ну, Велюр це була, типу, міщанська, грубо кажучи, така, ну, погана, без смаку, але яка є міщанська, такі були міщани у нас. Ну, тому ось такі три приклади, просто як за допомогою просто трьох різних закладів харчування, можна розділити кухню на різні рівні, і коли ми говоримо про якусь кухню, треба це чітко, завжди чітко говорити, бо тоді ні до чого ти не прийдеш. Бо один буде говорити, що моя бабуся ніколи не їла шафран, а ти скажеш, Олексій Сукирко написав, що козаки їли, і спаржа там була, і там, ну, і ти такий, от Ольга Франко Мигдаль привезла, ну, це, типу, ну так, привезла, але ж. Ні. Ще існують кухні різних національностей. Це ж окремо там бойки, лемки, закарпатці, існують ще в Крим, кримські татари. Це ще одна тема для розмови. Раз ми вже трошечки зачепили сучасну українську кухню, то я б хотіла поговорити про те, як ви фактично запустили реформу харчування в школах. Як ви з маличку почали прививати українцям те, що можна їсти інакше і смачніше, а не водянисте пюре. Власне, навіщо це було робити? Навіщо вам, як кухарю, який вже якби має своє ім'я, починати якусь реформу на державному рівні і отримувати за це купу хейту ще й? Ну, я щойно прийшов з реформи ще профтехосвіти, якщо що. Я тільки що прям 15 хвилин чи там година назад там був. Мені треба реформувати. Я знаю, що я зможу реформувати, і я хочу реформувати систему харчування в Україні. І коли я сів і подумав, як можна реформувати систему харчування в Україні, я розписав отакий, як один дома завжди, я кажу. Ото один дома, коли писав, як захистити свій будинок, він взяв і то намалював, там щось понаставляв, отак і я. Я взяв і понаставляв, що мені треба зробити. Мені треба змінити там багато категорій людей. І для цього я почав це активно робити і продовжую це робити. І коли я зрозумів, що дорослих ти їм щось розповідаєш, ще до повномасштабного вторгнення там з людьми говорить, ну коли я зараз вже про олів'є ми не комунікуємо, але раніше я казав, що не їжте олів'є. Люди там вообще мені щось розказували, хто ти ж, та й зараз розказують, але тоді було трошки якось, ну, вони ніхто нічого не розумів. Я подумав, така я не туди дивлюся. Я розвернув голову, пішов в школи, і я зрозумів, що я не хочу з тими дорослі, це ж маленькі діти, які виросли просто. І я взяв, піду до дітей і буду з ними спілкуватися, і вони через 5-7-10 років виростуть, і зараз я вже бачу перші такі ягідки, як плоди, коли до мене підходить першокурсниця і каже, я ще в 6 класі з вами дивилась майстер-шеф, я такий, бля. А вона так якось в 6 класі, вона, так, я в школі їла там Товченко за вашим рецептом, я такий, першокурсниця в школі їла, я такий, ну, коротше, у мене трохи це в голові, воно ж, і ти розумієш, я так посміхуюсь завжди, це як Беверлі Хіллз. Ну, ти, типу, всі, ти знаєш Беверлі Хіллз, бо ти на ньому там виріс, дивився, і, або там Френдс, там друзі, всі там дивились ці друзі, і ти якби їх, вони, наче вони ти їх знаєш. І я так само для тих, хто в школі, я постійно щось кажу, я наче вони всі про мене говорять, і це гарний електорат. Це я жартую. Я просто вирішив трошки політики притягнути. Насправді, ти туди вкладаєш інформацію в дітей, і діти отримують, потім вони виходять іншими дітьми. І я впевнений, що люди, які
знають, що таке болоньєз, знають, що таке базилік, знають, що таке шпундра, знають, що таке гамула, знають, що таке нагетси, вони трішки по-іншому будуть мислити. Вони не будуть, вони не факт, що вони стануть там кращими людьми, добрішими, але точно вони будуть більш свідоміші, вони будуть дотичними до світу, вони будуть більш відкритими. І ти навіть коли в районному центрі даєш нагетси, ну, дитина їсть нагетси. От, власне, зашуміла одна із причин забуття нашої національної кухні. Так. Одним словом, в школах треба міняти, робити реформу для того, щоб ми мали нове покоління людей, які думають, поки йде освітня реформа, вона буде йти там дуже багато часу і багато різних моментів. Я знаю, що я можу хитрим способом залізти в голову дітей і про і з української точки зору, і з харчової точки зору. І те, що, власне, моя задача була обійти весь оцей хитрий механізм і через їжу зайти дуже швидко. Я зараз це роблю і продовжую робити. Це була моя одна система реформ. Друга система реформ – це профтехи, щоб кухарі навчилися готувати по-іншому. Третя система реформ – я створив найбільший сайт, щоб люди могли готувати іншу їжу, мати доступ до української. YouTube, у мене є там TikTok, і в мене є величезна така кількість, величезна кількість реформ, які зроблені для того, щоб люди в майбутньому були більш українцями і їли сучасну їжу. Це просто один із комплексний підхід, який через там 6, 8, 10 років дасть колись результати, і всі будуть просто в шоці від того, що відбувається. І тоді останнє питання. Ми уявляємо, що нам зустрічається людина, яка каже: а от я всю жизнь їв олів'є, шубу, пюрешку з котлетою, і мені подобається. А от все, що ви мені нав'язуєте, мені не подобається. Що ми можемо сказати такій людині? А окрім цього? В церкву відправити, я не знаю, в московський патріархат. Ну, я вважаю, що є два типи людей. Є люди, які не хочуть змінюватись. Ну, що ти можеш зробити? Це особисте право кожної людини робити те, що вони хочуть. Я просто завжди пояснюю, що олів'є, воно, ти прибираєш звідти з того олів'є, прибираєш, по-іншому нарізаєш, прибираєш колбасу, додаєш домашній майонез, це стає німецьким салатом, будь ласка. Ти подобається майонезний картопляний смак? Їж німецький салат, картопляно-майонезний салат, без проблем. В чому проблема, якщо ти любиш цей смак? Навіщо саме олів'є? І якщо ти реально, ти подобається смак, ти перейдеш на картопляний німецький салат. Якщо тобі не подобається смак, а тобі подобається твоє минуле, коли ти з батьками за новорічним столом в безпеці сидиш і їси, ну то все тут відповідь зрозуміла, мені не треба нічого пояснювати. Якщо подобається тобі шуба, оцей смак, оцей сільотки, оця майонезу, будь ласка, їж. Але в цьому і секрет, як нам перейти до України. Нам треба відірватися від мовних оцих штук, від традицій, від церков, від усього. Нам треба створити Україну. Я в Україні шуби не бачу. Я не бачу цього. Чи можу я заборонити? Не можу. Чи що говорити, якщо людина тебе не чує? Ну, нічого. Так само, коли людина слухає російську музику в машині. Ну, а що ти скажеш? Ти щось можеш говорити? Ти щось донесеш? Ні, тому я зазвичай просто, я просто перестав про це говорити, бо люди, не всі люди хочуть жити в минулому. І це називається нейробіологія. І це нормально, коли нейрони розриваються, тобі боляче, тобі треба створювати. Це все дуже точно, відсотків, ну, не зміняться люди всі. Але можна нових дітей, нових людей, можна дати їм нову інформацію, і вони з цією новою інформацією будуть уже іншими людьми. І все це найпростіше. Ті, що не хочуть, треба просто їх трошки так прибрати зі свого колу спілкування, бо їжа – це лише лакмусовий папірець, насправді, того, що вони голи. Дякую, Євгене, величезне за цю розмову. Це було дуже цікаво, дуже пізнавально, і дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на цей канал і чекайте, буде ще багато нових захопливих відео. Обов'язково.